Професія стоматолога є не менш складною і відповідальною, ніж інші професії галузі охорони здоров'я. Саме зубні лікарі, протезисти, техніки виконують клопітку, часом надскладну і завжди надзвичайно важливу справу. Вони щодня допомагають людям стати щасливими, оскільки дарують їм красу, усмішки, впевненість у собі, гарне самопочуття. Саме стоматологи стають на заваді зубного болю, який вважається одним із нестерпних. У Відьополі за стоматологічною допомогою жителі райцентру та інших населених пунктів району зазвичай звертаються до стоматологічного відділення центральної районної лікарні. Завідуючий стоматологічним відділенням Володимир Васильович Чоха віддав улюбленій роботі понад 30 років і має за плечима сотні, а можливо і тисячі вдячних пацієнтів. У стоматологічному відділенні працює 39 чоловік, з них 27 – це лікарі-стоматологи, 22 лікарі працюють саме в Овідіополі. З дитинства мріяла стати лікарем-стоматологом Лариса Іванівна Чорнобиль. Зараз її виробничий стаж налічує 30 років. Вона обожнює свою роботу і ніколи не шкодувала, що обрала саме цей шлях. Нині в стоматологічному відділенні центральної районної лікарні працюють її доньки Альона і Марина, які пішли маминою стежиною професії лікаря. Тетяна Сергіївна Солтик, лікар-стоматолог, народилася в сім'ї лікарів, тож ким стати, у неї такої проблеми не виникало. Сьогодні вона один з провідних лікарів-стоматологів району. Колектив стоматвідділення дружний та працьовитий і професійний. Є старожили з чималим досвідом роботи, є молоді фахівці, які, незважаючи на свій молодий вік, мають чимало клієнтів. А це є гарним доказом їх професіоналізму. Сьогодні стоматологічне відділення центральної районної лікарні відповідає всім існуючим нормам сільської медицини. Тут кожен має можливість отримати оперативно і безкоштовно необхідну медичну допомогу. В планах адміністрації центральної районної лікарні розширити стоматологічне відділення, оснастити його найсучаснішим обладнанням, а працювати на ньому, на щастя, є кому.